У нас є 25 об'єктів перехрест, які потребують постійного, щоб були там, працювали світлофори. На сьогоднішній день ми вибрали, так як це дуже сильно дорого, ми вибрали 7 світлофорних об'єктів і закупаємо 7 джерел безперебійного живлення. Крім цього, зазначені світлофори будуть облаштовані сонячними панелями, які дають змогу ще їм працювати більше до 30%. Тобто, фактично, завдяки цим джерелам світлофори будуть працювати 16 годин, незважаючи на відключення живлення. Такі світлофори допоможуть краще орієнтуватися автомобілістам у темний час доби, говорить водій маршрутки Юрій. Є багато таких перекрестків. Равнозначно, неравнозначно, многие, когда темно, знаки нечитаемые, свет фар может не доставать до знака. Я считаю, что это очень хорошая вещь, если они будут блэкауты, конечно, не хотелось, чтобы они были, а это будет намного безопаснее движение в городе. Директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока розповідає про механізм роботи таких світлофорів. Кожний світлофорний об'єкт складається від 6, 10 до 32 самих світлофорів, які є в нас в місті Миколаєві. Сам світлофор не підключений до джерела живлення окремо до якогось проводочка. Мозок, голова світлофорного об'єкту – це контролер. І от до контролера приходять усі провода, які підключені безпосередньо до контролера, а джерело безперебійного живлення буде підключено саме до цього контролера. Джерела безперебійного живлення та сонячні панелі встановлять до кінця 2023 року за гроші з міського бюджету. Вартість 7 світлофорних об'єктів становить 1 мільйон 153 тисячі гривень. Це пілотний проєкт, в рамках якого протестують роботу обладнання для подальшого встановлення на інших об'єктах міста, говорить Григорій Патока. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.